Заступник начальника обласного управління Нацполіції Олег Йосипів каже, що по 22 зверненнях про порушення виборчого законодавства уже склали 67 адміністративних протоколів та направили до суду. З них 11 повідомлень ми зареєстрували за інформацією працівників Національної поліції України, 57 громадської мережі «Опора» і два інші – це пересічні громадяни, це свідомі громадяни, які бачили ймовірне порушення виборчого законодавства. Станом, щоб дати відповідь на дане запитання, можу сказати слідуюче, що абсолютно по всіх повідомленнях проводиться перевірка. В даному повідомленні вбачається, чи може бути непрямий підкуп виборців. Але станом на теперішній час дана перевірка ще триває. На це в нас є місяць часу, аби перевірити. За словами Олега Йосипіва, поліція також перевіряє звернення спостерігачів «Опори» щодо можливого порушення виборчого законодавства міським головою Івано-Франківська Русланом Марцінківим. Цю інформацію вони оприлюднили у п'ятницю 5 липня на своєму сайті. Її достовірність сьогодні телефоном підтвердив координатор спостереження «Опори» в області Богдан Морикіт. У публікації сказано, що 30 червня та 3 липня він агітував за кандидатку від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по округу номер 83 Оксану Савчук. Першого разу агітація відбулась під час заходу, оплаченого із міського бюджету. Хочу попросити про підтримку наших хороших людей, хто живе в місті, хто має, може, дітей, хто має, може, родичів, тому підтримайте Оксану Васильівну Савчук. Другого разу міський голова, як пишуть спостерігачі «Опори», імовірно агітував у робочий час. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».